немає такого жорсткого графіка. Ми робимо так, щоб було добре, і ми стараємося зробити, щоб було найкраще. І якщо ми все це швидко зробимо, апаратно, чисто, гарно, будь ласка, всіх мешканців, не тільки Баранівки, всіх, які поїдуть в Баранівку, будь ласка, запрошуємо на новорічні свята, на ялинку. І здоров'я вам, щастя, достатку, і з Новим роком!